Ранкової метушні на цій порожній дорозі немає, потік автомобілів тут невеликий. Тим прикріша сьогоднішня пригода. Вранці під колеса автомобіля потрапив першокласник. Хлопець вийшов з маршрутки навпроти школи, почав переходити дорогу, але водій зустрічного автомобіля на раптову появу пішохода відреагувати не встиг. Перед початком занять нам повідомили, що біля переходу до школи збили хлопчика першого класу. За довгий період роботи в школі у нас такого ще ніколи не було. У нас дорога не дуже загружена, і діти майже, ну тільки де там декілька дітей переходять дорогу, які живуть на станції Грековата. А ці останні діти живуть на селищі, і вони цю дорогу майже не переходять ніколи. Водій ВАЗу місце ДТП не залишив, навпаки, допоміг відвести дитину до приймального відділення 8-ї міськлікарні. На даний момент виставлений такий діагноз – перелом нижньої треті бедра, сотрясіння головного мозга, множественні садини. Угрози житті – ні. При поступленні в відділення смотрим хірургом, невропатологом, проведено УЗІ, рентгенограма. Зараз знаходиться в операційному. Шлях від дому до школи для найменших учнів може бути небезпечним, особливо якщо доводиться перетинати проїжджу частину. Тож педагоги закликають більш відповідально ставитися до безпеки дитини. Статистика дорожньо-транспортних пригод за участю дітей невтішна. Діти як діти, вони маленькі, не розуміють ще. Повинні водителі бути уважні на дорогах. Ребенок может выскочить в любом месте, правильно? Люди равнодушны просто к этому. Если видит ребенок прибегает дорогу, можно остановить в любом случае. Вот именно равнодушие людей, наверное. Ну и плюс, наверное, недоработка школы, родителей, это все в комплексе. И зачастую сами взрослые подают плохой пример детям. Родители, естественно, должны тоже какую-то работу с детьми проводить и сами не бегать через дорогу. Я думаю, что их без родителей вообще не нужно пускать. А если это, то надо какие-то знаки специально, что идут дети. Як сейчас в Вовичі, где устанавливают таких мальчиков, таких, что светятся. Дітей треба доводити і уводити, сюди за руку не відпускати, все. І об'ясняти, як треба приїхати дорогу, але наш ребенок знає. Да, Міша? Так. Євген Клусовський, Олексій Правицький. Цей день.